9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 17 ворожих атак зафіксували українські військові на Донбасі. Російські найманці стріляли з гранатометів та мінометів. Під ворожими обстрілами опинилися позиції ЗСУ неподалік Авдіївки, Водяного та Верхньоторецького. Неспокійно було і поблизу Золотого, Попасної та Оріхового. Втрат серед наших армійців немає. Аеропорт Бориспіль повністю відновив свою роботу після вчорашнього інциденту. Через різкий запах аміаку напередодні там шпиталювали одну людину. І ще півсотні звернулися зі скаргами на погіршення самопочуття. Пасажирські термінали зачинили і затримали близько десятка рейсів. Сморід на литовище поширився через хімікати, якими обробили поля неподалік. Епізод розслідує комісія Держслужби з надзвичайних ситуацій. 4,5 тисячі одиниць нелегальної зброї здали українці в поліцію за 3 тижні. Це переважно мисливські рушниці, а також понад 200 тисяч набоїв, близько сотні мін, 400 снарядів і 300 гранат. Нагадаю, 1 жовтня в Україні стартував місячник добровільного здавання зброї. Найбільше боєприпасів принесли жителі Харківщини, Одещини та Полтавщини. У Запоріжжі багатодітна мати накинулася на власних дітей з ножем. Поранила їх, а потім намагалася вкоротити собі віку. Деталі цієї моторошної історії у сюжеті Сергія Бордюжі. На підвіконні м'які іграшки, на подвір'ї – дитячі речі. Саме в цьому дворі сталася трагедія. 30-річна жінка з ножем накинулась на власних дітей. На порятунок малечі прийшли сусіди. Хто там думав? Страшно, ні, страшно. Там діти. До пані Наталії прибігла спантеличена 14-річна дівчина і розповіла, що її мати кухонним ножем ріже молодших братів та сестричку. Пенсіонерці вдалося вгамувати жінку. Вона забрала ніж та відтягла дитину. Совершенно трезвая була. Я ж її тащила, от це що. Вона, ну, трезвая була, ні запаху, ні нічого не було. Ну, глаза стекляні були. Дітей віком від 3 до 9 років доправили до лікарні. Зараз частина з них в реанімації, частина в хірургічному відділенні. Характер травм, в общем, это в області грудної клітки є травми, нанесені холодним оружием, скажімо так. Чому мати 5 дітей зважилася на такий вчинок, пояснити не може ніхто. Жінку відвезли до спеціального медзакладу, де з неї наразі працюють психологи. Після цього вона намагалась накласти на себе руки, порізавши передпліччя. Сусіди розповідають, жінка з дітьми орендує цей будинок вже понад рік. Де батько – не знають. В управлінні у справах дітей додали, родина стоїть у них на обліку як багатодітна. Допомагали речами, одягом, взуттям. Канцелярським приладдям залучали дітей до всіх міських свят. Про батьків мама нам на той час нічого не повідомляла, тобто про батьків дітей. Тобто ситуація була, ну, скажімо так, рівна. Після інциденту жінку можуть позбавити материнських прав, а в поліції кажуть, якщо психологічна експертиза доведе її підсудність, їй може загрожувати до 15 років ув'язнення. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал «Інтер», Запоріжжя. Правоохоронці з'ясують причини катастрофи гелікоптера на Полтавщині, в якій загинув колишній міністр агрополітики Тарас Кутовий. Вертоліт упав напередодні на присадибній ділянці приватного домогосподарства в селі Тарасенкове. Людей у той момент поруч не було. За штурвалом був сам Кутовий. Він летів з Києва до Полтави без пасажирів. Спалах кору у Чернівцях. Одразу 9 випадків захворювання зафіксували в місцевому університеті. Усі студенти, які занедужали, мешкали в гуртожитку. За останні роки така ситуація там уперше. Чи зупинили навчання у виші, з'ясовувала Ольга Паламарюк. У студентські гуртожитки Чернівецького національного університету стороннім зась. Від минулого тижня тут запровадили обмеження на відвідування. Відразу 3 студентів з однієї кімнати занедужали на кір. Діти, коли зразу температура, у нас тут термометр, вони міряють. Ну, буває так, що 2-3 дня у них температура, а потім, виходить, виявляється, що це вже сипь пішла. Бігом тоді швидко викликаємо, зразу в інфекційне. У нас ніколи не було, це перший такий випадок. Хтось, певно, завіз. Загалом уже зафіксовано 9 випадків захворювання.
захворювання на кір серед студентів. Усі мешкали в гуртожитках. Нині коридор, сходи та кімнати регулярно дезінфікують, щоб уникнути поширення інфекції. Частина хворих лікуватиметься вдома, решта – в обласній лікарні. Стан всіх пацієнтів середньої тяжкості, кір перебігав без ускладнень, і за підпоказами на 7-8 добу вони будуть виписані додому в задовільному стані. Другокурсницю Марину інформація про спалах кору не лякає. У мене є щеплення, у мене є прививки, мені не треба, я не боюся, так якось не знаю. Мені страшно. Усім студентам вишу рекомендували вакцинуватися, а довідки приносити до деканатів. Раніше вони приносили довідки при вступі про кількість щеплень, які щеплення отримали, не отримали, чим хворіли. На даний момент цієї вимоги немає. І в нас немає повної інформації. Лише від початку року в області на кір перехворіли близько 3 тисяч людей. І якщо минулі роки недугу підхоплювали переважно діти, то цьогоріч кір подорослішав. Тож щеплення рекомендують робити всім без винятку. Вакцини є в області достатня кількість, вакцина ефективна. Не варто хвилюватися щодо можливих там побічних дій або реакцій. У вишах розгорнуть тимчасові пункти щеплень. Обмежувати навчальний процес не планують. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівці. Нашої допомоги потребує півторарічний Яків із Львівщини. У хлопчика рідкісне ускладнення після пересадження печінки. Зараз за його життя борються бельгійські медики. На лікування сина батьки вже витратили майже 200 тисяч євро. Далі платити нічим. Тож благають про допомогу усіх небайдужих. Це наш Яків. От вони двоє зі старшою донечкою. Наше щастячко. Дуже любляться. На цих фотографіях Якову майже рік. Проте він уже пережив непросту операцію на серці, а згодом і трансплантацію печінки. Життя немовляти рятували бельгійські медики. Операцію провели успішно. Він набирав вагу по чуть-чуть, скріплявся такий, ну, син дуже добре себе почував. А от потім почалися от проблеми з кров'ю. Почав весь час падати гемоглобін, тромбоцити. З України Якова терміново доправили до клініки в Бельгію. Хлопчика діагностували рідкісне ускладнення, пов'язане з дією препаратів, які призначають після пересадження печінки. Зараз в нього є певні гематологічні проблеми, це є проблеми з дихальною системою. Це дуже складний механізм реакції організму двічі опарованої дитини плюс дитини з трансплантованою печінкою на імуносупресивний препарат. Минулого тижня в Якова сталися крововилив у легені та зупинка серця. Зараз наш язичок знаходиться в реанімації з анемією крові та після легеневим крововиливом, який спровокувала двостороння пневмонія. Стан його важкий, але дякуючи Богу стабільний. За одну добу перебування хлопчика в реанімації родина має платити 1500 євро. Таких грошей у батьків Якова немає, тож медики лікують у борг. Матеріальне становище дуже складне, а потребує ще довгої реабілітації син. Тому прошу всіх небайдужих допомогти нам, тому що дуже хочемо вже бути разом, здоровенькі. Коли саме хлопчик з мамою повернуться додому, наразі невідомо. Хоч лікування доволі складне і тривале, медики вже зауважують позитивну динаміку одужання. Кажуть, шанси на повноцінне життя в дитини є. Магда Кривяц, Христина Гашенка, Юрій Голубінка. Новини телеканал Інтер. Допомогти Якову може кожен. Зараз на екрані ви бачите номер банківського рахунку батька хлопчика. Також усі реквізити для допомоги можна знайти на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Нові перипетії Брекзиту. До розлучення Британії з ЄС 9 днів, але досі не зрозуміло, чи відбудеться воно взагалі. Тому чому Лондон гальмує справу і як до цього ставляться у Брюсселі, розповість Світлана Чернецька. І знову доля Брекзиту в руках британського парламенту. Саме від депутатів залежить, чи вийде країна з ЄС в останній день жовтня. Втім, вони не квапляться. Спочатку хочуть ухвалити всі необхідні закони, щоб забезпечити безболісне розлучення. Ми всі знаємо, поспішиш, людина смішиш. Але тут йдеться не просто про якийсь пересічний закон, а про політичну перебудову країни. Тож усе має бути зроблено ґрунтовно, а не поквапом.
За всім, що відбувається у британському парламенті, пильно стежить уся Європа. Розгубленість у країнах ЄС навіть не приховують. Адже минулого тижня нарешті вдалося укласти угоду з Брекзиту. І здавалося б, кінець цієї епопеї вже близько. Стає дедалі важче зрозуміти, що ж насправді відбувається в Лондоні. Очевидно, уряд не має достатньої підтримки в парламенті. Але ми потребуємо рішення, і якнайшвидше, щоб кожна сторона розуміла, за що бореться. Британії слід бути відповідальнішою. Попри все, ратифікація угоди з Брекзиту в Брюсселі йде повним ходом. Паралельно тривають консультації між країнами щодо перенесення дати виходу. Адже вихідними тут отримали два листи з Лондона. Один – з офіційним проханням про відтермінування без підпису прем'єр-міністра, а другий – з його підписом про безглуздість чергової зміни дати. Насамперед, ми чекаємо пояснень від Британії щодо наступних кроків. Зі свого боку, ми, звісно, дуже ретельно стежимо за подіями в Лондоні. Тим часом у шотландському суді вирішують, чи законною була тактика прем'єра щодо надсилання двох листів до Брюсселя. Адже технічно він виконав букву закону і попросив відтермінувати Брекзит. Але на ділі схитрив, надіславши листа навздогін із поясненням, що перенесення дати лише нашкодить. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини, Британське бюро телеканалу «Інтер». США готують план виведення своїх військ з Афганістану. Про це з посиланням на джерела у Пентагоні повідомляє телекомпанія NBC. За їхніми даними, Міноборони хочуть бути готовими, якщо наказ про виведення військового контингенту надійде так само раптово, як в ситуації з Сирією. Зараз в Афганістані перебуває 12 тисяч американських солдатів. Американський президент відмовився від планів прийняти іноземних колег з Великої Сімки на своєму курорті в Майамі. Які звинувачення змусили главу держави відступити і де тепер проводитимуть саміт, знає Дмитро Анопченко. Більш як 3 кілометри мальовничої території в передмісті Майамі. 700 номерів, 6 ресторанів, спа-комплекс на 33 кімнати. Цей гольф-клуб «Дорал» належить самому Трампові. І коли остаточно затвердили, що наступного року у червні засідання Великої Сімки прийматиме Америка, Дональд Трамп згорівся ідеєю розмістити колег президентів і прем'єрів саме тут. І хоча формально вибирав з кількох варіантів, та іншого місця він просто не уявляв. Віддав команду готувати курорт до приїзду високих гостей. Але тут втрутилися конгресмени-демократи. Трамп не соромиться своєї корупції. Він зловживає повноваженнями президента і порушує закон, спрямовуючи мільйони доларів американських та іноземних грошей на свої родинні підприємства, організовуючи важливу зустріч світових лідерів на своєму курорті. Написала у своїй заяві конгресвумен від Флориди Лоїс Френкел, яка разом із двома іншими колегами терміново розробила законопроект, що забороняє виділяти хоча б цент бюджетних грошей на фінансування проведення G7, якщо це буде на курорті Трампа. В умовах підготовки до імпічменту Нижня палата проголосувала б за це без вагань. І президентові довелося відступити, доки не пізно, повідомивши про це і Конгрес, і американців, як завжди, у Твіттері. Я думав, що зробив дуже хороше для країни, запропонувавши для саміту курорт. Заявляв, що готовий геть нічого за це не отримати. І радий був би, якби так можна було юридично оформити, аби державі це нічого не коштувало. Та, як зазвичай, ворожі ЗМІ та їхні партнери, демократи, збожеволіли. Обурення і в пресі, і серед критиків президента таке сильне, що керівникові адміністрації Трампа довелося проситися в ефір Fox News, щоб пригамувати пристрасті. Президент був щиро здивований таким спротивом. Урешті-решт, знаєте, він досі асоціює себе з готельним бізнесом. Він побачив можливість прийняти провідних лідерів світу і хотів зробити це на найвищому рівні, організувати найкращий візит, який тільки можна. Втім, таке пояснення, що президент і досі думає про державні справи як бізнесмен, ще більше роздратувало тих, хто його недолюблює. Будь-який запропонований варіант, будь-яке місце проведення саміту тепер критикуватимуть, бо бачитимуть у всьому персональну зацікавленість і корупцію. Тому Білий Дім навіть розглядає можливість організувати американську зустріч G7 в офіційній резиденції глави держави у Кемп-Девіді. Там не буде затишно, там місця мало, але вона хоча б державі належить. А на курорті Трампа від сьогодні відновили бронювання номерів для всіх охочих. І телефони на ресепції просто розриваються, всі розпитують, а скільки коштує зупинитися там, де хотіли прийняти Меркель і Макрона. І це вкотре підтверджує тезу Дональда Трампа, що скандал – це теж реклама. І у бізнесі, і у великій політиці. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер».
Король Таїланду позбавив свою 34-річну коханку титулу королівського консорта і всіх звань. В офіційній заяві, пояснив, жінка поводилася надто зухвало. Хотіла стати повноцінною королевою. У статусі фаворитки колишня бодігард його величності Сінінат пробула з липня. Вона була першою жінкою, якій надали титул консорта за майже століття. За два місяці до того, у травні, монарх одружився із начальницею служби своєї охорони Судхідою. Вона й отримала офіційний статус королеви. Вона стала четвертою дружиною 67-річного Рами X. Чужий в Україні. Одноіменний персонаж із відомого фантастичного фільму роз'їжджає вулицями Київщини на даху диву автомобіля. Таку конструкцію зі старої машини та брухту створив житель Василькова. Зараз винахідник працює над тим, щоб зробити з неї атракціон. Машину бачила Анастасія Старовойт. Я не завидую ни на какую машину, когда бы она в жизни не вышла. Вот все, что делает автопром, весь, всемирный, мне не интересно. 4 роки тому Володимир вирішив власноруч зібрати незвичне авто. За основу взяв старенький «Фіат». Скільки не намагався, виходила просто машина. Тоді й виникла ідея додати елементів з відомої кіносаги. Я зверху пошадрил вот такое вот чудовище. Вот это, чужой, собственно говоря. Вот. Потом я сверху прицепил космический корабль, как в том фильме. Вот этот космический корабль. Пулемет ему в руки дал, который тоже по фильму. 2500 лампочек, 12 телевизоров по всей машине, 6 видеокамер для зв'язку, 8 выхлопных труб и потужный двигун майже на 300 кінських сил. Важить конструкция 3,5 тонни. Через свої габарити цей автомобіль не може бути повноцінним учасником дорожнього руху, тож з місця на місце його доводиться перевозити за допомогою інших засобів. Володимир жартує, коли його авто виїжджає на дорогу, там неодмінно буде затор. Однак ні штрафів, ні нарікань. Диво автомобіль, усі лише фотографують. Супер, просто звір такий, просто супер. Майже за рік роботи вдалося втілити лише третину задуму. В планах перетворити машину на своєрідний атракціон, який вивергатиме вогонь, зможе стріляти та навіть розмовляти зі своїм власником. Он мені спрашивает: розійдіться, пожалуйста. Іде мой хазяїн. Он говорить: всі люди, де, що, як, розумієте? Авто Володимир продавати не збирається, натомість часто вивозить його на різноманітні фестивалі. От приблизно так от ми виглядимо на автошоу, товариші. Влітку свій шедевр Володимир планує показати у Дніпрі на фестивалі Monster Cars. Щоправда, якщо знайдеться, чим його перевезти. Впевнений, там його монстру рівних не буде. Анастасія Старовойт, Вадим Ревун, новини, телеканал Інтер. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску о півдні. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.